Ковбаски, грудинка та багато сиру – це головні складові піци рекордсменки, яку сьогодні готують з нагоди Дня міста. До справи долучилися 8 кращих кухарів. За рецептом – величезна кількість продуктів. Більш ніж 50 кілограмів сиру, 60 кілограмів тіста, 20 кілограмів ковбасок і бекону та літри томатного соку. Готують її шматочками по 50 сантиметрів. Піца буде состояти приблизно із около 100 з чим-то, 200, навіть більше, ніж сегментом. На один сегмент йде приблизительно 150 грамм бекона, 100 грамм сосисок, вернее, охотничьих колбасок, 120 грамм моцареллы и приблизительно 180 грамм соуса. То есть, соответственно, это достаточно интересная пицца, понимаете, в нашем украинском щедром варианте. Випікають рум'яну рекордсменку на пересувній відкритій кухні. Робота злагоджена та спокійна, адже кожен відповідає за свій процес. Зараз стоїть конвейерна робота, задіяні всі ребята, окремо чоловік на таймері. Вот, у нас кожен процес поділений по часу. Розкатка піци, накладають соус, викладають ковбаску, викладають бекон, засипають сиром і передають далі на випічку. Вот, випічка состоїть із 9 минут. Кухарі кажуть, працюють не тільки задля рекорду. Найперше стараються для головних кулінарних критиків – дніпрян. Переживається, звісно, щоб вона вкусна вийшла. Вот. Ну, а так, в принципі, з людьми цікаво працювати, цікаво спробувати себе. Одним за одним з'являються нові метри майбутньої піци-рекордсменки. Ребята, пожалуйста, вашому увазі, 6-й метр піци із 50. Всіх з праздником, з Днем міста, вкусної життя вам! Чаклуючи над такою смакотою, важко втриматися та не скуштувати хоча б шматочок, діляться кухарі. Однак спокусі не піддаються. Соблазн є, але ні. Вирабатуємо характер, держимося, як і всі гості нашого міста. Будемо одновременно, у нас теж ніяких привілегій. Організатори кулінарного рекорду діляться. На створення гастрономічного шедевру надихнулися ідеєю італійської 1,5-кілометрової піци. Повторити успіх колег, хоча й не в точності, планували вже давно. Ідея виникла ще в початку літа. Ми хотіли це зробити літом, але тоді був більш строгий карантин і прийшла ідея подарити це просто місту. Останні метри смакоти викладаються на стіл. В очах городян нестримне бажання посмакувати. Та спочатку представники Всеукраїнської книги рекордів проводять заміри. 50. Результат перевершив очікування – 52 метри. А це означає – рекорд встановлено. Це початок. Основна задача, яка була поставлена – італійський продукт, піца, але повністю використовувати повністю українське сир'є. Це вона унікальна, тому що такої піци ще не випікали в Україні. Кілограми продуктів, літри соусу та години старання кухарів. І ось в моїх руках частинка національного рекорду. Тож, яка вона на смак? 50-метрова піца. Зараз скуштуємо. Дуже смачно. Приходьте скоріше, піцу тут роздають безкоштовно. Так, да, я дуже доволен. Такий праздник, слушай, і така їда, я думаю, пойде в пользу. Ну, ми встановили рекорд, це хорошо. Хотілося б її на вкус попробувати. Зараз, ну, на вид дуже прекрасно виглядить. Красиво, навіть не ожидав, що така буде. Кухарі задоволені роботою і незабаром планують побити власний рекорд. Встреча в новому році з новим рекордом, з новими победами. Ура, ребят! Ура! Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».